Розглянемо варіанти написання частки не з іменниками. Ми знаємо, що часто завдають прикрощів тру... нам і труднощів під час диктанту, наприклад, чи словникового диктанту. М -м Сумніви, як написати слово з не разом чи окремо. Інколи це залежить саме від того, з якою частиною мови треба написати це не. Є правила, які. Підходять і для іменників, прикметників, прислівників однаково. От, от деякі з них, зокрема, ті, що зараз ми розглянемо, дійсно можна назвати універсальними. І іменники, і прикметники, і прислівники в подібних випадках будуть писатися із не разом. Не це частка, коли вона пишеться окремо, то вона є дійсно часткою, коли вона пишеться зі словами разом, то просто вже стає префіксом в цих словах. Отже, разом ми будемо писати не в таких словах, як, наприклад, неділя, неук і подібних. Поміркуємо чому? Найперше, що ми можемо зробити і мусимо зробити, сумніваючись, як написати слово, це спробувати прибрати не. І подивитись, що залишається, яке залишається слово. Якщо слово без не вживається, значить ми напишемо його окремо можливо. Якщо ж слово без не не вживається, в мові такого слова не існує, то ми сміливо з'єднуємо і пишемо разом. Отже, слово діля в українській мові не пригадуємо. Тим більше слово ук. Таким чином ми пишемо разом ці слова. Тому що вони без не, не вживаються. Наступні приклади: неволя, недруг, нещастя. Ми знаємо, що українська мова надзвичайно багата, зокрема, за кількістю синонімів. І будь-яке поняття можна, якщо гарненько пригадати українські слова, замінити іншим словом, яке означає. Те саме, але звучить по-іншому. В даному випадку нам дуже потрібно згадати, що таке синоніми. Синоніми це слова, що звучать інакше, а означають те саме. Ми пробуємо прибирати не слово воля, друг, щастя існують в мові. Отже, перший прийом нам не підходить. Тоді пробуємо замінити ці слова на синонімічні, але щоб там не було не. Наприклад,. Як сказати іншим словом, неволя. І потрапив він у неволю. Тобто в рабство, так? або це його недруг. Недруг зрозуміло, що це ворог. Або ж трапилось нещастя. Іншим словом горе. Отже, якщо можна замінити слово, з сумнівним не іншим словом, синонімом, і вже без не, в такому випадку ми пишемо також не зі словами разом. Наступний приклад: іменники недогляд, недопалок і подібні. Сумнівне не входить, як що поміркувати і розібрати слово за будовою, то до префіксу. І він досить продуктивний в українській мові, часто використовується такий префікс, як недо. Ми вже якось згадували такі префікси. Насправді, якщо цей префікс та ще вносить елемент в змісті, такий, що якась неповнота дії, щось незавершене, Наприклад, хтось глядів, глядів, доглядав, доглядав дитину та й не доглянув, процес не завершився. Або… Хтось палив, палив, не допалив. Процес вже йшов, але не завершений. Якщо не входить до префікса недо і відчуваємо у змісті в значенні слова неповнотодії, то ми будемо писати в такому випадку також не у складі префікса недо разом з іменниками. Отже, в усіх цих трьох випадках не писалось разом з іменниками. І, відповідно, це була вже не частка, а просто префікс. Пам'ятаємо про ці правила, обираємо потрібне, розмірковуючи перед тим як написати не разом чи окремо з іменником.